вам був імператив. Чому я на це і звернув увагу? У мене є пропозиція. Ну, дійсно, напис на ведеться відео спостереження, дійсно, може бути неправильно інструктований. Скажіть, яка у вас є пропозиція? Що там можна, що було би доречно написати там, щоб воно ну, не мало такі аж негативні? Пане Михайле, значить, в нашому... Що? Може нічого не писати. Ні, стоп. В нашому зверненні до цих поважних інституцій вищих державних було чітко записана вимога написати, що відеоспостереження ведеться таким чином, що не підглядає за вашим вибором. Ви, пане Михайло, ви ролик останній бачили? Вчора з'явився офіційний ролик. Значить, якщо взяти за одиницю його довжину, то кадри, які показують, що камери не показують акт волевиявлення, займає 1/10. А все інше там... У мене є пропозиція. Я готовий звернутися до ЦВК з пропозицією на основі обговорення громадського. Якщо можна омбудсман це зробить, ми будемо тільки вдячні. Але нам треба формалізувати пропозицію. Тобто як формально повинно було б звучати, на вашу думку? І готові... Пане Михайло, ну я перепрошую, ну у нас це звернення висить чорт... Ну, зараз закінчимо, я вам покажу формулювання.